У 2011 році 47 країн, які входять до Ради Європи, прийняли документ, який передбачає системну боротьбу із домашнім насильством. Він дістав назву «Стамбульська конвенція». У тому ж році наша країна її підписала також, але вона й досі не має юридичної сили. У 2017 році в Україні офіційно зареєстрували 600 жінок, які загинули від домашнього насильства. Тож 8 березня, в Міжнародний день солідарності жінок у боротьбі за емансипацію, у Дніпрі влаштували акцію, аби нагадати, що таке Стамбульська конвенція та чому важлива її ратифікація. Плакати замість квітів, свистки для привернення уваги та мегафон, аби точно почули. За ратифікацію Стамбульської конвенції активісти та активістки Дніпра виходять на перший рік. Цей документ передбачає створення єдиної системи боротьби із гендерно обумовленим насильством. Цьогоріч на центральній площі міста небайдужі містяни зачитали текст конвенції. Цілі конвенції – кримінальне переслідування та ліквідація насильства стосовно жінок і домашнього насильства. Кожного дня гине дві жінки від домашнього насильства. Для порівняння, в країнах Європи рівень стає біля 100-120, і вони продовжують наголошувати, що це явище, з яким мають продовжувати боротьбу, як то кажуть. А в нас 600. Основна теза акції – показати, що право на безпеку має кожна жінка, незалежно від того, у що була одягнена, з ким спілкувалась та в який час перебувала на вулиці. Активісти наголошують, звинувачення жертви, а не агресора – дуже небезпечний дискурс, тому що у злочині завжди винуватий злочинець. Наше общество должно развиваться в направлении того, чтобы толерантность к насилию к любому была нулевой. И жертвы насилия, неважно, это женщины или мужчины, они не должны были доказывать то, что они имеют право находиться там, где им удобно, одеваться, как им удобно. Стамбульська конвенція – ціла система заходів. Вона передбачає обов'язкове виділення фінансування із держбюджету прихистків для жінок, які потерпають від домашнього насильства, гарячих ліній, створення поліцейських груп швидкого реагування тощо. Її головна мета – показати, що немає доброго насильства і будь-яке порушення прав жінки – порушення прав людини. І за це має бути передбачене покарання. Аліна Єлєвтєрова, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.